Зазвичай у програмі ми розповідаємо про ті сільськогосподарські підприємства, які змогли пережити нелегкі 90-ті роки і на сьогодні успішно працюють на українському ринку, як в галузі рослинництва, так і тваринництва. Зазвичай мова йде про потужні підприємства, що орендують значні земельні площі. Однак сьогодні розповімо про невелике фермерське господарство «Дем'ян», що на Звенигородщині. Чим же воно незвичайне? Що вразило нашу знімальну групу найбільше? Село Рижанівка – одне з найвіддаленіших сіл району. Здавалося б, усе так, як скрізь. Звичайні сільські вулиці, хати, в когось заможніші, в когось бідніші. Сільські жителі завжди в роботі, однак зазвичай спокійні та мудрі. Але коли наближаєшся до садиби Леоніда Шальківського, ніби опиняєшся в незвичайному лісовому царстві. Більше 100 видів декоративних рослин вирощує лісівник зі Звенигородщини у своєму невеличкому фермерському господарстві. Тож запрошуємо вас торкнутися до краси. Вічнозелені деревця серед засніженої зими вражають своєю красою. Леонід каже, що займається цією справою вдома років 10. Раніше працював лісівником, тому має чималий досвід роботи. Любов до природи жила в його серці змалку. Я працівник лісового господарства. Після школи закінчив сільхозакадемію, факультет лісогосподарський. От, працював у лісовій галузі. З дитинства тягнуло мене бажання до природи, до рослин. Працював на Кіровоградщині, потім працював у нас на Черкащині в лісовій галузі. Був у нас на території лісничества, Пехівського лісничества, базовий лісовий розсадник. В лісничестві тоді була з моєю участю організована таке тепличне господарство, де ми вирощували декоративні саджанці. Починали черіночки, ще цього зеленого господарства в нас не було. Це були десь 87-й рік, 89-й рік. Кущики самшиту росли одинокими, десь там коло якоїсь лікарні, коло школи. Ми їздили, просили черіночки, розводили, розмножували, де бачили, який, можливо, новий вид траплявся. От, і цю галузь почали розвивати в лісовому, ну, в своєму лісничестві. Однак під час помаранчевої революції у Леоніда Олександровича з'явилися певні конфлікти з керівництвом у лісовому господарстві, тому почав займатися улюбленою справою вдома. Сьогодні в роботі йому допомагає родина. Вдома почали вирощувати маленькі саджанці, сіянці, з череночків, з насіння збирали, розширювали. Де, якщо вже цим захворів, то вже воно тебе знаходить само, розумієте? От, і по мірі, допустимо, можливості розширення участка, ми його створювали. Тобто стихійно. Був у нас тут кусочок землі коло хати. У мене картошку я засадив оцими деревцями. Оцим деревцям там самшитам, ось ми будемо їх продивлятися, їм вже більше 10 років, 10, 12, 15 років. Воно не дуже скоро росте. Добавився рядишком участок, тут виїхали, допустимо, стався. Вже сюди почали. І так стихійно ми освоїли тут, ну, участок, який ми сьогодні з вами побачимо. Усі хвойні дерева можна підстригати, каже пан Леонід, вміло працюючи садовими ножицями біля тисового дерева. У своєму розсаднику він вирощує самшити, ялівці, різноманітні ялини, сугу канадську, тюльпанове дерево, платан західний, туї, кипариси. Поряд з вирощуванням саджанців довелося зайнятися і ландшафтним дизайном. Ми в основному вирощуємо декоративні, як вічнозелені, так і листяні породи. Це основна порода, яку ми вирощуємо декоративно, це самшит вічнозелений. Тобто він у нас в наших умовах якраз проявив себе найкраще і в плані розвитку, і в плані реалізації, тому що в нас із самшиту ми можемо різні форми сформувати, і шари, і конуси, і на бордюрки, і на, ну, він дуже, нема такого ландшафтного участка, де він не використовувався. Вирощування рослин покликало за собою навчитися благоустроювати участки, територію. Тобто ми почали проєктувати, почали благоустроювати на замовлення якісь комусь участки, обсаджувати території, парки, от, в районі Києва озелененням займатися. Тобто воно в комплексі такому почало працювати. На сьогодні є чимало бажаючих придбати таку красу. Головне, щоб дерева були якісно підготовлені. Вітчизняні декоративні рослини мають ряд переваг перед закордонними. Вони є імуностійкими. На сьогоднішній день якісні гарні рослини, вони не затримуються, тому що їх всі хочуть.
Тобто ринок на сьогоднішній день якісними рослинами не забезпечений декоративними. От. Тому що люди, які, коли їх багато, їх наче не замічається, ну, їх всі, я називаю, це всі рослини, це мої дітки, маленькі дітки, от, до яких хочеться ділити трошки уваги і часу, і душі. От. То я бачу люди, які вже хтось собі придбав цю рослинку там, ось на участках, коли ми робимо озеленення, вони до рослин відносяться як до живої істоти. Звісно, як і все живе, такі дерева потребують догляду та любові. Гадаю, кожен із нас може створити такий невеличкий острівець краси біля свого будинку. Громадське об'єднання територіальних громад вже вкотре збирає за круглим столом представників влади, аграрної галузі, юристів, щоб знайти шляхи вирішення проблемних питань. Цього разу говорили про реєстрацію договорів земельних паїв. У грудні місяці ми проводили разом з бізнесом, громадськістю, керівниками департаментів обласної державної адміністрації, теж присвячена вирішенню проблемних земельних питань. І це стосувалося існування порядку реєстрації договорів оренди землі в органах юстиції, використання невитребуваних земельних паїв, використання земельних ділянок, власники яких померли або не обробляють земельні ділянки, використання земель державної та комунальної власності, спрощення процедури реєстрації прав власності на землю під об'єктами нерухомості і самих об'єктів нерухомості. І їх було у нас 14 таких проблемних питань. Свої пропозиції ми надіслали всім народним депутатам Черкащини. А окрім цього, ми підготували проект рішення, якраз винесли на сесію з цими пропозиціями, які якраз були надіслані, підтримали абсолютно всі депутати обласної ради, і ми надіслали в Верховну Раду, в Кабмін і Міністерство АПК. У зв'язку з непростою економічною ситуацією в державі аграрна галузь опинилася у складному становищі. В цих умовах сільгоспвиробники підтримують соціальну сферу, допомагають нашим військовим, які захищають Україну на Сході. Виходить, на сьогоднішній день, що треба продати 3 тонни фуражної кукурудзи зерна для того, щоб купити 1 тонну аміачної селітри. Такого, в принципі, не було вже дуже давно. Можливо, таке було тільки десь в середині 90-х, коли йшов розвал повний сільського господарства, тоді, можливо, були такі пропорції. На сьогоднішній день це, ну, речі, які, ну, практично дуже, дуже тяжко пережити. Ну, ряд же ж питань вирішують сільськогосподарські підприємства, які, ну, якби, ну, ту саму мобілізація техніки, да? Ми даємо техніку, яку частину, яку, ну, вилучається там, на, іде на фронт там туди. Ми так само підтримуємо, зрозуміло, всі здравомислячі, якось власники підприємств, вони підтримують і тих мобілізованих солдатів, які пішли воювати. Але проблема не в тому, навіть найбільша. Проблема в тому, що якщо все-таки аграрна галузь, а в області це основа економіки, да, області, ну, несе такі непрості часи, то принаймні хотілося, щоб все-таки, ну, держава почала якісь реформи з точки зору отримання адміністративних послуг. А тут ще й проблеми з реєстрацією договорів земельних паїв. За словами аграріїв, доки питанням реєстрації займалось управління Державного земельного кадастру, все було добре. Але зі створенням Державної реєстраційної служби виникло чимало проблем. Адже зареєструвати земельний пай не можна роками. Тоді як угода між власником паю та орендарем укладається лише на рік. Відтак, на сьогодні по області зібралося сотні тисяч незареєстрованих документів. По діяльності реєстраційної служби це проблема ж номер один для аграріїв, ну, вже в принципі з моменту її створення цієї служби. Скажімо так відверто, реєстраційна служба з точки зору навіть реєстрації договорів оренди землі, вона нормально не працювала, жодного місяця не працювала нормально. І на сьогоднішній день вона також нормально не працює. Тому що на сьогоднішній день по області зібралося вже
Та, я думаю, сотні тисяч цих незареєстрованих договорів, тому тут статистики правильної немає, тому що тут же ж йдуть на хитрощі, в принципі, не приймають пакети документів. І тому ця статистика, вона не є реально та, що, можливо, в держави є у віданні, але реально всі знають, аграрії, і всі це знають на сьогоднішній день, що реально черги йдуть на декілька років вже. Скажіть, будь ласка, як може існувати черга на декілька років? Весь відділ працює на окремих людей. Окремі люди можуть отримати, беруть, здати документи по 2 роки, потім ховаються. По 3 рази люди подають документи, поки не приїхали, ми з телебачення, усіма фермерами зайшли, нас питалися по одному приймати. Зайшли всі. Поки не поставили вимогу, де документи, щоб понаходили, подивитися, вони там є. Але тих людей заходили, поки шукали документи, по 2 рази понаходили документи, вони тірялися. Ті папки, які 2 рази подавалися. Це було. І до вечора відпустили всі фермери. Навіть ті ділянки, які вже пооддавали дозвола на других, в основному, я не буду зараз називати фамілії, кому вони давали. І зробити аналіз по Тернопільському районі, надавалися одній людині за 2 роки, більш нікому, ніхто не зміг отримати. Сьогодні почастішали випадки, коли в села приїздять невідомі люди, які скуповують земельні паї на начебто вигідніших умовах. Не кожен селянин може розібратися, на чиєму боці правда. Є спекулянти на цьому ринку працюють, які потім заїжджають в це село, починають розхитувати ситуацію, як то кажуть, починають обіцяти людям золоті гори, починають там, як правило, це пройдисвіти, це не господарі. Вони це стараються десь збити якийсь маленький банк землі в кожному селі і часто там перепродати іншому там реальному якомусь орендарю, який прийде. Але ж чому тоді, на сьогоднішній день, якщо люди пропрацювали там 5, 7, хто 10, хто 15 років на одній території, які сумлінно платили всі податки до держави, всі зобов'язані, які сумлінно підтримують державу у всіх її починаннях, правильно? Які утримують соціальну сферу на селі, як кажуть, і сніг той чищать, і воду подають, і будинки культури утримують, і ФАПи, і лікарні, і таке інше, то чому та людина, яка 15 років працює, в якої вже є якийсь бізнес-план в тому селі складений, на багато-багато років, яка дбає в тому числі і за родючі землі, утримує десь можливе тваринництво, щоб, для того, щоб вносити і гнії, і перегнії, і органічні добрива і таке інше, то чому вона повинна бути заручником того, що якийсь аферіст повинен прийти і не зрозуміло, що потім зробити з цією землею? Нині відбувається реорганізація реєстраційної служби. Однак Володимир Білик, радник губернатора, переконаний, що всі ці проблемні питання можна вирішити. Я не знаю, що нема того питання, яке б стосувалося реєстрації, щоб його не можна було вирішити, якщо захотіть. От простим, дуже простим образом. Ми, коли в земельних ресурсах, ми ставили, додавали спеціалістів. Ми оставляли людей, які працювали в неурочний час, розумієте? Тобто ми хотіли, і ви тут вже відмітили, що не було проблеми, коли реєстраційна служба діяла в рамках земельного управління. Сподіваємося, найближчим часом цю проблему буде вирішено і аграрії зможуть спокійно працювати.